Злива. От уже потолок провис натяжной, уже повністю вода. Буревій, який зносить шибки. Автотрощі. ДТП, Донецьке шосе. Автівка на трамвайних коліях пролетіла більше 200 метрів після удару. Повалені дерева. Такі наслідки негоди, яка накрила Дніпропетровщину надвечір понеділка. Просто позаду мене величезне дерево. Його з корінням вирвав шквальний вітер. Після воно впало на припарковані машини дніпрян. Дерево понівечило автівку і пана Сергія. Він мешкає на лівому березі Дніпра. Чоловік каже, тікав від війни з Донеччини, а тут його наздогнало стихійне лихо. Я взагалі з-під Авдіївки. У мене вже квартира згоріла, дом згорів, ще й машину розбило тут у вас. Короче, полный набор. Полиция приезжала, заяву написала. Возмещать материальный ущерб никто не буду, потому что тяжелыха. Страховка бесполезна. Вот уже заказал лобовое стекло, 3000. Сейчас поеду куплять. Потрощило і автомобіль Іллі. Каже, усе сталося за лічені секунди. Він одразу вискочив на вулицю. Там був військовий, не знаю, не місцевий, він з ліхтарем бігав. Ну, я зрозумів, що, ну, не дай Боже, щоб там людей не було. Я спочатку до нього, ми все перевірили, перевірили ті дерева, перевірили там дерево. От, ну, а вже потім підійшов сюди, побачив, що сталося з моєю власністю. Місцеві кажуть, такого буревію в їхньому районі ще не було. Оксана розповідає, погода не на жарт налякала. Ужас. Тут ліло, штормило і все. Всі в ужасі. Ну, я дівчатам показую сьогодні відео, наш двір і в них через дорогу тихо, ну, якийсь нонсенс. Люди цілі, діти цілі, всі цілі, що не дай Бог. Та навіть попри такі наслідки природного лиха, у дніпрян без гумору ніяк. Сусідку несе додому. Не розумієш, чого боятися – шахідів, ракет чи грози і падаючих дерев. Загалом на Дніпропетровщині вітер повалив дерева на проїжджу частину, припарковані автівки, громадський транспорт. А ще зносив дахи з будівель. Надзвичайники кажуть, за ніч та ранок в області прибрали 18 дерев. Загиблих та травмованих немає. Через нічну негоду на Дніпропетровщині пошкоджені і електромережі та обладнання. Енергетики кажуть, усю ніч усували наслідки стихії. На ранок вже відновили електропостачання для 33 тисяч родин. Наразі без світла понад 15 тисяч родин регіону. Над усуненням аварії працює 30 бригад фахівців. Світло маємо повернути до кінця дня. Циклон пройшов і в інших регіонах України, зокрема у Запорізькій та Кіровоградській областях. Тим часом днями на Дніпропетровщині метеорологи очікують невеликі дощі та зниження температури. Не очікується 17-го мінлива хмарність без істотних опадів, температура вночі 9-14, день 21-26 градусів тепла. 18 квітня вночі без істотних, в день місцями короткочасний дощ, можлива гроза, попередні 19-20 квітня і деяке зниження температури. Та синоптики заспокоюють, буревії у наш регіон найближчим часом не повернуться. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».